В ефірі програма Української служби «Голосу Америки». У відкритій студії в Вашингтоні працюю я, Руслан Петричка. Вітаю. У Білорусі п'ятий день тривають протести. Владу Лукашенка обвинувачують у фальшуванні результатів виборів та жорстокому придушенні опозиційних протестів. В МЗС України повідомили, що у Білорусі затримали 9 українців. В офісі президента Зеленського офіційно звернулися до білоруської влади з вимогою якомога швидше звільнити незаконно затриманих у Мінську українців. Через події в Білорусі декілька сенаторів США пригрозили заблокувати процес затвердження нового посла США у Білорусь. Державний секретар США Майк Помпео, який зараз перебуває в Європі, сказав в інтерв'ю Радіо Свобода, що США вдадуться до дій, аби сприяти білоруському народу. У Європейському Союзі говорять про санкції. Коли ви обговорюєте свої реакції, чи розглядаєте ви також санкції? Чи будете ви розглядати припинення постачання нафти? Я переконаний, що ми розглянемо всі варіанти. Тут важливо визначити критерії, що саме, на нашу думку, ми можемо зробити. Не лише США односторонньо, але у багатосторонньому порядку, на благо народу Білорусі. Чи це будуть санкції, чи це будуть рішення щодо поставок, це ще залежить визначити. Вибори відбулися зовсім недавно, ми маємо побачити, як буде розвиватися ситуація. У Вашингтоні колишні дипломати та фахівці у сфері міжнародних відносин розгорнули публічні дебати про те, чи варто зараз знову перезавантажувати відносини з Росією. У відкритих листах одні стверджують, що варто. Теперішня політика ізоляції лише наближує загрозу повноцінного воєнного конфлікту. Інші їм заперечують. Цього разу змінити поведінку має не Захід, а Росія. З подробицями Остап Яриш. У Вашингтоні триває дискусія про перезавантаження відносин з Росією. Вона почалася з відкритого листа, який закликає США переглянути свою позицію. Його підписали понад 100 дипломатів, колишніх посадовців та експертів. Через тиждень з'явився інший лист з протилежними думками. Його автори кажуть, поки Москва не виконає свої зобов'язання, діалог беззмістовний. На думку колишнього посла в Україні Стівена Пайфера, політика США має бути гнучкішою. На мій погляд, лист пропонує баланс між стримуванням та спротивом Росії, але також діалогом з Росією, щоб спробувати вирішити деякі питання. На жаль, ми не бачимо цього балансу в політиці адміністрації Трампа. Я не впевнений, що президент Трамп має всеосяжну стратегію і залучення Росії. Але якщо глянути в минуле, то історично США мали більше успіху з Росією тоді, коли був цей баланс. Натомість інший експосол Джон Гербст вважає, що думки в першому листі відірвані від реальності. Я не заперечую проти жодного з тих принципів як таких, але оскільки ці принципи настільки відірвані від конкретних політичних рекомендацій та зовнішньополітичних рішень, ця заява не матиме політичного впливу. Автори листа сподіваються, що вони впливатимуть на рішення у певний спосіб, який мені не подобається. Але вони не матимуть успіху. Суперечку серед дипломатів викликало також питання санкцій. Чи варто зробити їх гнучкішими? А чи навпаки? Жодних поступок, допоки Кремль не виконає свої зобов'язання. Мушу зізнатись, я вагаюсь між двома думками. В 2017-му, коли Конгрес затвердив закон про санкції, він відстояв для себе повноваження щодо зняття будь-яких санкцій. З одного боку, я підтримав це, тому що не довіряв Трампові та Білому дому, і як вони поведуться щодо санкцій. З іншого боку, тепер зняти санкції стало складніше, бо до 2017-го президент мав одноосібне право це зробити. І якщо завтра росіяни залишать Донбас, дозволять увійти Україні та виконають Мінські домовленості, президент може і має сказати, ми знімаємо санкції. Після цього це має піти до Конгресу, і я не впевнений, що Конгрес діятиме так швидко для усунення цих санкцій. Я думаю, найкращим буде зосередитися на кремлівській агресії проти України та Грузії і чітко пояснити, санкції знімуть тоді, коли Росія припинить свою агресію. Це будуть найбільш ефективні санкції, але у нас немає цієї ясності у санкційній політиці. Дискусія про те, якою має бути політика США щодо України та Росії, стає особливо цікавою в контексті президентських перегонів. Проте у листопаді відбудуться також вибори до Конгресу. І незалежно від того, хто буде президентом США, законодавці запевняють, підтримка України є одним із небагатьох питань, яке об'єднує як демократів, так і республіканців. Остап Яриш, Голос Америки. На цьому у нас на сьогодні все. Ви дивилися програму Української служби «Голосу Америки». Дивіться нас завтра, в цей же час, на цьому ж каналі. На все добре.